складу не можу. Міліція завжди поза партією. Вона забезпечує охорону громадського порядку. І для неї це саме актуальне, це спокій наших громадян. Насчет переслідувань, я думаю, що якщо є такі факти, то хто вважає, що це всі можуть звернутися, якщо є порушення з боку правоохоронних органів, звернутися в прокуратуру, в суд, і оскаржити дії працівників міліції, якщо вони незаконно діють. Це право кожного громадянина, право кожного депутата, якщо є по відношенню до нього, він рахує якесь упереджене ставлення правоохоронних органів. І третє, по поводу справи по Лукіну. Зараз завершиться судмедна експертиза, відповідно, прийметься рішення. Судмедна експертиза на його адекватність, так? Адекватність, експертиза. Давайте почнемо. Ви знаєте, як кажуть, іде в даний час розслідування, давайте без цих емоцій, всіх останніх, тому що не будемо переходити, як кажуть, на особистості все останні. Крапку поставить слідство, а вирок вже винесе суд. Це в його повноваження, в ніякому разі не повноваження правоохоронних органів. Я розслідую справу. Олександр Борисович, а червоні прапори, чи вони далі будуть вестися правоохоронними органами на території міста, в Коробриці, так як ми вже 2 роки має це місце в нас на території міста? Міліція забезпечує охорону громадського порядку. Це саме суд. Тобто ми знову маємо чекати тих червоних прапорів, так? Ви ведете колону по комісії, а не забезпечення громадських порядків. Ви ж колону ведете.